Нападник на чернігівський ломбард просидить у ізоляторі тимчасового тримання ще 2 місяці. Таке рішення прийняв сьогодні Деснянський районний суд. Розгляд справи продовжували без самого обвинувачуваного. Він подав заяву про погане самопочуття, свідчення давав по скайпу прямо з ізолятора. Адвокат підсудного каже, його клієнт – інвалід першої групи і зараз має серйозні проблеми зі здоров'ям. Близько 2 тижнів тому перебував в реанімації. Після реанімації він був повернутий в палату, а зразу до слідчої ізолятора. На сьогоднішній день у нього стан здоров'я незадовільний, приймати участь в судовому засіданні не може. 29 грудня мав закінчитись строк тримання підсудного під вартою. З огляду на те, що він вже нападав на людей з використанням вогнепальної зброї, суд прийняв рішення продовжити строк тримання на 60 діб. Наступне судове засідання призначене на 19 лютого. Це буде майже рік, як чоловік з автоматом здійснив напад на ломбард. Нагадаємо, увечері 24 лютого цього року він увірвався з автоматом в ломбард і поранив його працівника. За декілька днів правоохоронці затримали нападника, але під час проведення спецоперації він підірвав гранату F1 прямо у багатоквартирному будинку. Тоді постраждало декілька спецпризначенців, 2 з них отримали важкі осколкові поранення.